23 жовтня на футбольних полях Мелітопольського району відбулися ігри чергового сьомого туру відкритої першості Мелітопольщини з футболу. Матчі у вищій лізі завершилися наступним чином. Авангард Новобогданівка ФК Вознесенка 1-2. ФК Садове Колосновополипівка 2-4. Україна Новгородківка ФК Руслан Менчикури 3-7. Гру між Рінлайфом з Костянтинівки та ВВМ з Семенівки перенесено на 6 листопада. Змагання серед команд першої ліги принесли такі результати: Аграрій трудове Союзнове 2-3. ФК Могучий Ясне та Новомиколаївка» 08. ФК Відродження Злагода Світлодолинський 4-2. Еліта зарічне ФК Мирне 2-3. Дружба Терпіння Титан Долинське 2-0. Ігри першого кола у вищій лізі вже завершені, а команди першої ліги матчі наступного восьмого туру проведуть у неділю, 30 жовтня, початок о 15-й годині.